Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк, і у нашій студії Ахтем Саїд-Аблаєв, український режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім», військовослужбовець, керівник відділу зв'язків з громадськістю 241-ї бригади ТРО. Правильно? Так. Пане Ахтеме, радий вас бачити. Дякую. Чим зараз займається 241-ша бригада? Без подробиць, але що можете сказати? Виконую ті завдання, які ставляться, ну, насамперед Генеральним штабом Збройних сил України, тому що 241-ша бригада, вона заснована як бригада територіальної оборони, але як дуже добре. Це ТРО Києва, якщо не помиляюсь, так? ТРО Києва. Так. Але майже одразу з березня місяця, з початку березня місяця були за наказом введені до складу Збройних сил України. Тому зараз це територіальна оборона Збройних сил України. Тобто це бойовий підрозділ, який виконує бойові так, завдання? Так, в тому числі бойові завдання. Часть бригади виконувала і виконує бойове завдання на півдні нашої країни, часть бригади на сході, частина бригади займається охороною деяких об'єктів, скажімо так, в місті Києві. Тобто бригада абсолютно бойова, я радий і горжусь тим, що маю честь проходити службу саме в неї. Яка ваша роль у цій бригаді? Наскільки я знаю, ви пішли добровольцем у перші дні, в перший день вторгнення? Ну, не зовсім перший день, перший день все ж таки 24-те. Ну, а якщо бути зовсім точним, 24 лютого 2014 року, а якщо бути зовсім точним, то років 400 або 500 тому був той самий перший день. 24-му, ну, було присвячено тому, щоб зібрати себе докупи, ось зрозуміти, що твої близькі і рідні знаходяться в більш-менш безпечній обстановці. Ось, а 25-го так, разом з колегою і товаришем Олексієм Тритенко підписали контракт і одразу долучилися до лав 206-го батальйону на той час. І ввечері були в лісі під Гостомелем. Потім ви... Потім три місяці Миколаєва. Ну, треба сказати, що за там декілька днів 27-го або 28-го, зараз точно не згадаю, за наказом командира батальйону був призначений пресофіцером 206-го батальйону. Виконував ці посадові обов'язки протягом, ну, майже там півроку. Ось, і влітку, в липні цього року був за наказом призначений тимчасово виконуючим обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю 241-ї бригади. В чому полягає? Ну, майже в тому, чим ми і займалися одразу з першого дня, з першої доби. Другої цієї широкомасштабної навали Росії на Україну, а саме намагалися зафіксувати, зафільмувати, якщо можна так сказати, тому що ми знімаємо, домовилися поміж собою, зі своєю командою, до складу якої входить як і професійні кінематографісти, так і люди, які мають до того хист, я маю на увазі знімати, фіксувати. Ось, і ми майже з 25 лютого знімаємо все, що бачимо. І домовилися, що те, що є під рукою, під руками, є телефон на телефон, є камера на камеру. Тому що доволі часто події розвиваються так швидко, що ти не встигаєш навіть там замислитися, чи потрібно тобі це зняти, чи не потрібно. Просто береш і знімаєш. І дуже багато матеріалу станом на зараз накупили. Ви його поки не публікуєте. Чому ж? Ну, по-перше, до того, як був пресофіцером 206-го батальйону, частина матеріалу в різноманітному форматі, це і коротенькі такі портрети, оповідання про тих людей, з якими спілкуєшся, з якими служиш, кого зустрічаєш, або там якісь події, які відбувалися. Все це, ну, майже все це знаходило, ну, свою інформаційну, скажімо так, територію на сторінках, власне, Facebook-сторінках, Instagram-сторінках батальйону. Ось зараз завдань побільшало, тому що, ну, маєш охоплювати події, які відбуваються вже в бригаді,
Ось, але тут комунікація вже з своєчергово з офіцерами власне всіх підрозділів бригади. І так само це інформування громадськості, це в тому числі інформування бійців підрозділу, тому що ну, доволі великий склад взагалі, да, і люди повинні розуміти, що відбувається з нами. Хто поруч з ними? Що відбувається всередині от, там, власного підрозділу? Да? Це мотиваційні історії, це іноді присилають там, хороші пісні і звертаються, якщо є час на натхнення, можливо, ви там зберете щось на кшталт відеокліпа. І ми з того матеріалу, який в нас є, ми збираємо, показуємо автору пісень, якщо їм подобається, ми так само. Тобто займаємось майже будь-яким напрямком, жанром. Оповідання про те, що бачимо навколо себе, яка історія твориться. Ну і сподіваюся, що маємо честь бути хоча б маленькою частинкою оцієї саме історії. Чи з цих цього відеоматеріалу після війни щось може вирости, на вашу думку? Ну, воно вже виростає потихесенько, як я вже казав, в різноманітні такі формати. Взагалі зараз за наказом Генерального штабу формуємо таку не окрему структуру, але всередині ТРО формуємо доволі велику групу з числа військовослужбовців, серед яких доволі багато професійних в цивільному житті операторів, режисерів, журналістів, саме для того, щоб спробувати створити такий величезний 32-серійний серіал, власне, про історію створення ТРО, про її сьогодення, майбутнє, події, мрії, здобутки, трагічні випадки, драматичні, тому що війна і надзвичайно багато моїх побратимів і посестер з лав ТРО ЗСУ воюють, і серед них є і мої друзі, а серед друзів є і загиблі, на жаль. Ось тому сподіваюся, що ця от історія вона відбудеться. Це справа не одного дня, і я так підозрюю, виходячи з власного досвіду виробничого, що, можливо, і навіть не один рік. Але, між тим, це виклик, мені видається, надзвичайно серйозний, і мені це подобається. Ця російська навала поламала дуже багато планів, думаю, в усіх українців. Поламані плани. Ваш проєкт, фільм «Мирний 21», військова драма про прикордонників. Прем'єра мала бути на День прикордонних військ України. Зі зрозумілих причин вона не відбулася в той день. Що зараз із цим фільмом? Зараз стрічка знаходиться, ну, скажімо так, у фінальній стадії постпродакшену. Доробляють те, що мали доробити наші спеціалісти з комп'ютерної графіки. Іде звичайна робота, та, яка має бути, щоб завершити виробничий цикл. Але я надзвичайно вдячний всій нашій команді величезній, тому що так, і прем'єра не відбулася у запланований час, і власне, кошти, які були передбачені державою по фінансуванню Державного комітету з підтримки кінематографії, вони були передані на потреби ЗСУ. І це природно, логічно і вірно. Але все ж таки ну, на 8-й місяць широкомасштабної війни я вкотре переконуюсь в тому, що ми не маємо права забувати про створення величезного культурологічного контенту. На моє глибоке і абсолютне переконання, людина взагалі є наслідком, результатом того культурного підґрунтя, оточення, коло, де людина ця народжується, яку освіту вона отримує, що бачить, які, про які цінності йому розповідають батьки спочатку, да, потім вчителя, потім друзі. Ну і врешті-решт ми потім зустрічаємося з людиною, яка є для нас там або прикладом, або ні. І тому в тому числі
Оця дуже драматична ситуація з фінансуванням, зокрема, українського кіно станом на зараз. Всім все зрозуміло. В першу чергу має бути перемога. Але я все ж таки впевнен, маючи неоднорічний досвід виробництва кіно, зокрема, що не всі, як на мене, інструментарії з боку держави використані для того, щоб підтримати українську культуру в цілому. Я маю на увазі весь той величезний прошарок, весь той ландшафт, який ми іноді вкладаємо слово «культуру». Це і театри, і кіно, і телебачення. Телебачення живе трохи по іншим своїм законам. Да? Все ж таки кіно і театр в нашій країні здебільшого це фінансування з боку держави. І при відсутності цього фінансування, скажімо так, 90% тих потужностей, да, того вже такого відчутного сталого розвитку українського кіно, можемо втратити, тому що все ж таки кіно – це гра вдовго. Я маю на увазі те, що там можемо побачити сьогодні, це праця, щонайменше там 2 років, да, проходження, написання історії, да, створення команди, проходження конкурсу, пітчинга «Прийдеш кіно», потім, власне, продакшн самого фільму, потім постпродакшн, потім це щонайменше 2-3 роки. Ось, і якщо ми сьогодні чогось не робимо в цьому напрямку, не тільки в напрямку кіно, просто кіно як приклад, да, в напрямку... То потім ще 2 роки нічого нового в нас не буде. Так, так, і це прикро, тому що знову ж таки, я абсолютно переконаний і знаю, що таку думку розділяють дуже багато моїх і колег, і друзів, і не тільки з території творчих професій, що освіта, гуманітарна освіта має бути одним із просто стратегічних і наріжних каменів того фундаменту, на якому базується наша держава. Ми тим і відрізняємося від орків, да, тим, що ми знаємо свою історію. У нас здебільшого все ж таки ми не хворіємо такою хворобою, як манкуртизм. Ми пам'ятаємо, хто наші батьки, хто наші діди. Ми пам'ятаємо про наші цінності, ми їх виборюємо. І ми хочемо, щоб ці цінності, це ті сенси, які є нам дорогими, да, щоб вони так само передались нашим дітям, від наших дітей до онуків і так далі, і так далі. Але не хочеться проходити цей шлях знову і знову, щоб нашим дітям знову не приходилось наступати на ті ж самі граблі, нехтування або другорядністю підтримки з боку держави культури. Тому що потім це створює підґрунтя для приходу руского міра, для заповнення цієї порожнечі, да, власної неосвіченості, власної навіть такої... Іноді зустрічаєш людей, які навіть пишаються тим, що вони університетів не закінчували. І це дуже нагадує оці стрічки глибоких-глибоких радянських часів, да, коли там якийсь комісар, казавши якомусь там дворянину, да, казав, що ми університету не закінчували. І чомусь цим пишався, да, нібито він здобув Нобелівську премію там, з фізики або з літератури. Так не має бути, тому що це неправильно. Власне, ми зараз досить багато пишемо інтерв'ю з російськими військовополоненими, і в цих інтерв'ю пробуємо намацати те, що вони знають про історію, навіть про географію. І там все дуже погано. Там пустка або в кращому разі якісь пропагандивні штампи. Немає сумніву в цьому. Так це якраз і є підтвердження того, про що ми зараз з вами кажемо. Люди, завжди і вся історія людства розповідає і наводить приклад того, наскільки легше керувати неосвіченим стадом, аніж людьми, які точно знають, що так не має бути. Що демократія, можливо, не самий якісний
устрій, держава устрій, да? Але із того, що зараз, чого зараз ми можемо, да, досягти, я маю на увазі от тої європейської демократії, де, про яку ми мріємо, не та, яка іноді буває саме в європейській демократії станом на зараз, коли вони там стурбовані глибоко, да, а насправді це елементарна або корупція, або трусість, да, і вони просто підміняють свої ж сенси і цінності, іноді так відбувається. Але маємо бути вдячні. Ну, кажуть, що хороші часи народжують слабких людей. Ну так, це ж, ну, це скільки разів вже підтверджена теза, да? Але ну і що? Ми, знаючи це, да, що сильні люди народжують там або створюють там хорошу державу, да? В хорошій державі, да, народжується багато і там створюються, да, завдячуючи такому устрою, хороші люди. Але вони слабкі, тому що вони надзвичайно гуманістично настільки миролюбиві, да, що навіть сама думка про те, що взяти зброю і дати хаму по морді, викликає в них жах. І це в свою чергу приводить до того, що ось такий персонаж, хам всесвітнього розміру, по в частині його мрій, да, а насправді маленький ублюдок, якому чомусь доволі велика кількість людей, і в тому числі очільників держав, так добровільно віддають в його руки можливість понукати світом, да, боятися його, а тим самим провокувати його на все більше і більше насилля, на все більше і більше, просто не маючи нічого людського, нічого від того, що, ну, має бути, скажімо, у людини, яка колись носила погони. Але і погони ці КГБшні, да, настільки чітко, от в самому поганому сенсі цього слова, да, комітети государственної безпеки, от саме така чекістка, більшовістка, да, сутність цього персонажа, вона чомусь деякими людьми сприймається як нездоланна фортеця, з якою краще, під яку краще там, або якої краще підкоритися, да, ніж боротися. Українська нація, український народ вже багато років і не один рік, навіть не одне десятиріччя своїм прикладом доказує зворотнє. Ось, і тому не замислюватися над тим, що культура має бути як зброя, в тому числі має. Ми маємо розуміти, що збройні сили, культурний ландшафт, в тому числі лікарі, в тому числі освіта, має бути, і це теж далеко не новина, стратегічними напрямками, які в першу чергу мають підтримувати держава. Ну, це є держава, власне, це є суспільство. Так, так, я цілком з вами згоден. І знову ж таки, повертаючись до російських полонених, вони ж наочний приклад того, що робить неосвіченість з людьми, перетворює їх на орків. Ми хочемо бути орками, ми хочемо, щоб наші діти були схожі на них. Ну, власне, ще до 24 лютого, коли була оця от нервотрьопка, нападе, не нападе, 200 тисяч війська на кордоні, я думав, ну, добре, Путін, в нього там є якісь мрії про імперію, але 200 тисяч людей погоджуються із ним, як так може бути? Потім, коли подивився на цих полонених, то зрозумів, що так, можуть. На жаль, можуть. Як може людина розглядати в якості якогось величезного приза свого життя бути в користуванні, перепрошую, унітаз з чужої країни, які він з гордістю, як орден, надсилає до своєї родини. Це який рівень життя, освіти, сприйняття себе в цьому світі, своєї дружини, своїх дітей, відношення до себе, до, як, ну, homo sapiens. Ну, я не так багато знаю навіть з тваринного світу яких істот,
яке, перепрошую, чуже... Ну, тварин інстинкт самозбереження, принаймні, я тут його не бачу. Про це я взагалі мовчу. Він настільки в них, з одного боку, пригашений, да, тою пропагандою. І тою впевненістю, що, що тут їх очікувало з квітами і з усіма там ніштіками, як вони кажуть. Да? Ну і добре, що вони так думали, тому що отримали ще раніше по зубах, і не тільки. Я про те, що ми маємо постійно пам'ятати і бачити перед собою приклад того, у що може перетворитися людина, якщо, якщо людиною не займаються. Той самий академік Ліхачов, який колись жив і працював в Радянському Союзі, на мій погляд сказав дуже корисну, цікаву і практичну річ. Освітою іноді треба займатися примусово. І коли ти зустрічаєш ось такі біологічні створіння, які іноді ну, зустрічаєш або бачиш їх по там, телебаченню на, в якихось соціальних мережах, то ти не розумієш, як в 21 столітті людина могла до цього дійти. Але при цьому абсолютно чітко розумієш, що не людина створює контент. Я маю на увазі контент телебачення, контент соціальних мереж і так далі. А контент створює людину. 20 років за правління Путіна людей з усіх прасок, з усіх неймовірних да, засобів масової інформації переконували, виховували, надавали їм контент, в тому числі через телесеріали, художні стрічки і прокатні, в тому числі. Тобто весь контекст, весь наратив казав про те, що ми, з одного боку, велика нація, да? І на телебаченні створилась така потьомкінська деревня, коли фасад, типу, ну, непогано виглядає, да? А насправді клозету немає в будинку, де він мешкає вже третє покоління, і йому в голову не прийде, власне, взяти лопату, піти і вирити собі ямку хоча б, для того, щоб не бути схожим на... Ну, дійсно на біологічну істоту, яка де їси там і, ну і так далі. Ось, маємо тримати це завжди перед собою, маємо розуміти, що від кожного з нас, у кого є хоча б один прихильник, або одна прихильниця, або хоча б одна людина, яка дослуховується до нашої думки, або поважає нашу думку, маємо відчувати відповідальність за те, що ми кажемо, за те, що ми робимо, що ми боронимо, до чого до чого закликаємо людей. Тому що ну, ця синергія нас всіх, журналістів, тих, хто кіно робить, тих, хто вистави ставить, да, будь-яких публічних осіб, і не тільки, в першу чергу, не тільки, а самих людей, які будуть підтримувати сталий розвиток освіти, культури, підтримки Збройних сил своїх, тому що маємо такого сусіда. У нас навіть наратив відношення до армії інший. До 14-го року я чудово пам'ятаю. Я чудово пам'ятаю, наскільки, ну, скажімо так, це був сум, жаль, ну і бажання не дивитися в той бік. І як зараз змінилася ситуація? Да? На жаль, через таку трагічну, да, геополітичну поточну ситуацію, але, напевно, маємо пройти шлях своїх невивчених уроків, щоб зрозуміти, що маємо підтримувати власну армію, якщо не хочемо годувати чужу. Маємо бути освіченими, тому що один Хаймарс може багато чого натворити, да, навіть з переважаючою кількістю супротивника. Маємо бути такими, які можуть допомогти іншому. Інакше будемо орками, яким немає діла до власних поранених. Власне, я кілька днів тому розмовляв із паном Кучером, це головний диригент симфонічного оркестру Львівської філармонії. Він сам є громадянином США, народжений в Америці, але українець з походження, зараз живе і працює у Львові. Він сказав таку думку, що
Якби вся Україна говорила українською мовою, якби вся Україна мала свій власний культурний продукт і не споживала культурного продукту російського, то, можливо, би і війни цієї не було, або вона би була зовсім інша. Ну, я майже цілком погоджуюсь з тим, що сказав поважний пан Кучера. Це стосується не тільки українців. Це стосується, напевно, що всіх колишніх республік, так званих республік, тому що насправді республіками вони не були, були сателітами. Вони були провінціями імперії. Так, так. В якої, згадайте, напевно, ви пам'ятаєте, я пам'ятаю точно, ну, доволі багато років тому пам'ятаю, навіть на рівні от, спілкування, да, пересічних громадян, я маю на увазі робочого класу, да, там, я маю на увазі цю територію анекдотів, якихось жартів. Да, пригадується. Завжди той, хто русський, от, з тих троїх, ці інші двоє могли бути ким завгодно. Татарином, вірменином, грузином, азербайджанцем, не знаю, чукчий чи молдаванином. Але завжди був третій, той самий русський, який постійно розрулював ситуацію або виходив таким, який, ну, типу, от, каже щось таке, да, що виглядає. Був старшим. Да. І навіть на рівні анекдотів проводилась от та совєтизація всього населення Радянського Союзу, да, і під це підганялося все. Або навпаки знищувалось. Ну, напевно, варто згадати, да, і Емський указ, да, і всі заборони там, і Петра І, да, потім його нащадка, де до Петра І так само заборону друкувати книжки українською мовою, богослужіння проводити, коли раптом вони зрозуміли, що переважно більшість богослужіння йде на українською мовою, переписувати історію, винищувати все те, що наочно показувало і підтверджувало, що майже вся наукова думка, академії, першосвященники навіть, да, були з України. Не у всіх у них гідна роль в історії взаємовносин, на жаль, да, але це знову ж таки наочно показує, що знання своєї мови, своєї історії, свого контексту, освіти своїх нащадків, своїх дітей з самого раннього дитинства на прикладах легенд, казок, ну сьогодні вже анімації, да, там, і так далі, так далі, тобто інструментарію ще більше, звичайно, привело б до того, що держава була монолітною. Я не кажу... І не було б такої спокуси. Так не було б просто підґрунтя для того. А коли абсолютно україномовний і за своїм контекстом, і за своєю орфоепією, да, і філологією, і кількістю людей, які розмовляли українською мовою, я маю на увазі український Донбас, колись, да, ми знаємо чітко, як він знищувався, як люди там знищились, і через Голодомори, в тому числі, і протрозверстки, і так далі, і так далі, десятиріччями викошували українську інтелігенцію. Я знаю, це точно на прикладі нашого народу, Кремля, коли так само за декілька ночів було заарештовано, здебільшого у 4-й ранку, ну, на той час еліту, в тому числі і культурну еліту, і політичну еліту, і лідерів політичних заарештовано, закатовано, вбите. Це ж навмисно робилось не тільки з українцями, не тільки з кримськими татарами, а по всьому Радянському Союзу, тому що вони, всі ми, мали бути homo sovieticus. Да? І вся національна ідея, національна думка, не нацистка, національна, коли ти, поважаючи інші національності, інші мови, інше віросповідання, врешті-решт, ти не забуваєш про своє. Ну, хто ти є сам. Це величезний здобуток України, що на території України живе більше, ну, понад там, 100 етносів, 100 національностей. Да? Це здобуток. І якщо вони мають можливість всі ці роки знаходити між собою мову співжиття, водночас мають розуміти, що особливо маючи сусіда, яке все своє існування намагається тебе знищити, і в першу чергу знищуючи твою культуру, мову, цінності, сенси, наративи, мова має бути державною. Одна.
в публічному просторі всі спікери мають розмовляти державною мовою. В побуті, будь ласка, мені ніхто не забороняє розмовляти ані російською, ані кримськотатарською, ні узбекською, ні азербайджанською, але те, що стосується публічного простору, сфери там, обслуговування в самому широкому сенсі, да? І тим більше політиків, тим більше засобів масової інформації. Але давайте будемо відверті, не тільки в мові, як в граматиці, да, як в орфоепії, не тільки із мови складається власне конституція людини, яка може відчувати себе або не відчувати, бути або насправді не бути громадянином своєї країни. Чи мало не тільки мова, але і те, що цією мовою звучить. Так, чимало знаємо прикладів людей, ну, здебільшого політиків, які, ну, як на мене, надзвичайно красиво розмовляють українською мовою. Але при цьому є прямими ворогами всього українського, ну, того, що формує людей. Так, мова – це не, скажімо так, не запорука того, що ця людина є дійсно громадянином своєї країни, але і при відсутності своєї мови, ну, напевно, що громадянином бути майже неможливо. Ну, це умова необхідна, але не вичерпна, звичайно. Так. Ви говорили про цей історичний процес боротьби з Російською імперією. Зараз так виглядає, що в нас є історичний шанс цю боротьбу завершити. Дуже сподіваюся на це. Дуже сподіваюся на це. Я прихильник думки того, що якщо російська недоімперія в тому вигляді, в якому вона існує зараз, продовжить і далі існувати в такому вигляді, в такому державоустрої, вона ніколи не зупиниться у своєму бажанні, зокрема, знищити Україну. Маємо цього не допустити. Знаючи про це, абсолютно переконаний в тому, що маємо допомагати всім тим силам, в тому числі всередині самої Росії, національним республікам, знайти свій шлях і врешті-решт отримати свою незалежність. Таким чином, отримуючи свої держави, да? І дуже приємний бонус, це надзвичайно всім допоможе, і їм в першу чергу позбутися цього нелюдського створіння з назвою Російська Федерація, яка нічого спільного з людяністю не має. Ось, і це, можливо, стане запорукою того, що вже нашим дітям не прийдеться знову проходити цей шлях. Ну, це таке амбітне завдання, але є така приказка, очі бояться, руки роблять. Так. Я пригадую 2014 рік, коли я стежив за тим, як відбувається анексія Криму, я відчував, відчуття було такої безпорадності. Було дуже важко дивитися, як мене позбавляють частини моєї батьківщини, я не можу нічого з цим зробити. Потім вже після 2014-го, коли це сталося, я, чесно кажучи, не бачив, як це можна виправити, як це можна повернути, а зараз бачу. Зараз розумію, що ми ж не зупинимося на Кримському перешийку, і ми будемо йти до кінця. Кубань? Я не думаю, що нам потрібні чужі території. Дивна річ, да? Ну, я маю на увазі дивно в тому контексті, що мають бути якісь кордони зафіксовані. Наскільки ми самі, да, я і про себе в тому числі кажу, тому що в 2014 році, якраз 27 лютого, я був посеред міста Сімферополя, на власні очі бачив, що відбувається, і ви дуже влучне слово сказали. Я саме те і відчував. Безпорадність і неможливість що-небудь зробити, в тому числі фізично, ну, був період зі здоров'ям пов'язаний після зйомок одній з стрічок. Безсілля і безпорадність, я ненавиджу ці почуття,
коли ти доросла людина, да, і усвідомлюєш, що ти нічого від слова зовсім зробити не можеш, в той же час спостерігаючи, як від тебе, да, від тебе видирають просто частину тебе самого. І я так само, хоча ніколи не полишала ця віра, мене і зараз не полишає, зараз вона тільки укріплюється, але все ж таки, ну, отак от розумом, да, співставляючи можливості, ресурси Росії і України, ну, звичайно, ти розумієш, що військовим шляхом ніколи. Але велик Всевишній. І дякувати друзям і партнерам, а в першу чергу українському всьому народові, я зараз скажу не тільки про етнічних українців, а про політичних українців, які згуртувалися і демонструють всьому світові, як вони во всі причинні міста імають цю недоармію і як вичищають все те, що вони тут гадять. І оця віра в те, що, і зокрема, мій Крим, мій Донбас буде звільнений не тільки санкціями, а й військовим шляхом. Ну, скажімо так, я почав вірити в те, що я це побачу. Ви казали, що хочете зробити прем'єру фільму «Мирний в Бахчисараї». Це було б чудово. Яким мав би бути Крим після деокупації? До 14-го року фактично це була російська автономія, да, в складі України. Да. Дякую, що ви одразу без під'їзду так і сказали. Так воно і було. Ну, коли я був в Криму, я це дуже добре відчував. Ну, тим більше, да, людини зі Львова це відчувається ще більше. Коли ти живеш всередині, да, деякі речі притупляються, але, ну, зараз розумієш, да, наскільки, скажімо так, грамотно, професійно в нас віджали Крим, створивши контекст напівостровітян таким, з одного боку, надзвичайно російським. А давайте не забувати про те, що на той час в Криму мешкало приблизно 1 200 000 людей, які вважали себе руськими, 600 тисяч таких, які вважали себе українцями, приблизно 300 тисяч кримських татар і там ще там певний відсоток, 8 або 10% людей інших національностей. Як так сталося, що, окей, 1 200 000, які вважають себе русскими, окей, вони хедлайнери, хоча насправді це не так. Не всі вони раділи і радіють приходу руського міра. У мене доволі багато друзів, мені пощастило в цьому сенсі, які виїхали потім з Криму і служать. Хто в ЗСУ, а хто на користь держави на інших своїх фронтах. Але як так сталося, що 600 тисяч українців етнічних так само не повірили в Україну. А це сталося тому, що багато років ця територія зомбувалася з усіх засобів масової інформації про те, що є кращим, що є для тебе маяком, в тому числі там і певним моральним авторитетом, да, ось яка має бути держава, ось який має бути лідер, ось яка має бути армія. І врешті-решт, ну, що поробиш? Ну, да, в нас от там. Тобто Крим був російським інформаційно ще до 2014-го? Абсолютно. Я навіть пригадую ці, да, прапорці з триколорами на машинах. Так, так. Всюди так, було позначено, так, російськими прапорами. Так. Вся ця пропаганда побудована на брехні, тому що ніякого російського міста, російської слави Севастополя не існує в природі. Всі воєначальники русські здавали своїх поранених, бігли звідти. І це позор російської армії, один із здачі Севастополя постійно. Вони жодної кримської війни і не виграли, не виграють і цю. Що буде з Кримом? Я сподіваюся, що коли він буде де-факто звільнений,
Обов'язково буде проведена робота про виявлення активних колаборантів, зрадників і тих, від діяльності яких постраждали люди, і їм через суд буде надано справедливе покарання в повній мірі, яку вони заслуговують. Якої б національності, підкреслюю, вони не були. Чи то кремли, чи то українці, чи то русські, хто б не був. А що робити з тими пасивними людьми, які от просто сидять собі і так, Росія, окей, Росія? По-друге, провести повний перепис населення, щоб зрозуміти, хто мешкає тут. Дати певний час людям, для того, щоб через той самий певний час вони, нічого нового не скажу, це давно відома така форма, да, пропозиції тим, хто хоче залишитися громадянином цієї країни, здати іспит на знання української мови на побутовому рівні, історії, конституції. Не хочеш цього робити? Ти не злочинець, приїхав з іншої країни, хочеш тут мешкати. Вже працевлаштувався, працюєш, придбав житло, окей. Працюєш, сплачуєш податки, отримаєш всі ті пільги, зобов'язані з боку держави, ну, які мають бути, але не маєш права бути у владі, обирати владу, і будь-яке твоє частне підприємство має в своїй структурі мати 50% для тебе і 50% для громадянина України. Якщо ти, падлюка, не можеш вивчити мову, при тому, що зайця вчать курити, палити, то ти себе сам вважаєш ким? Людиною, нездатною вивчити мову держави, в якої ти чомусь хочеш мешкати. В цьому, я вважаю, толерантності не місце. Це не толерантність. Це якраз шлях до манкуртизму. Це не повага до власної мови тоді. Можливо, коли ми станемо по своїй міцності, да, по своєму познанню і вкоріненню своєго контексту такою країною, як Швейцарія, у нас буде можливість мати 4 кантона, да, 4 мови, але мало хто замислюється над тим, що ти, будучи мешканцем одного кантона, наприклад, там, німецькомовного, да, ти не можеш працевлаштуватися в інший кантон, франкомовний, наприклад, якщо ти не знаєш французької мови. Про це навіть мови не йде. Тобто ти змушений все ж таки знати мову того кантона, да, в своїй державі, у Швейцарії, до якого хочеш працевлаштуватися. А тут, мовляв, в них челюсть не пристосована. Ну, бери свою челюсть до себе. Мені особисто подобається ідея національної автономії, власне, кримсько-татарської, кримської автономії національної. Мені здається, що ваш народ заслуговує на автономію. Дякую вам дуже за це. Це надзвичайно, я усвідомлюю, наскільки це величезна праця. От прибирання тих страхів, які я знаю точно. Дуже в багатому відсотковому такому, скажімо, да, відсоткової пропорції і зараз існує серед українців. Що це шлях до сепаратизму, що це. Але це в тому числі. Маємо знати це, що це наслідки, в тому числі, от тієї роботи, якщо її можна так назвати, в тому числі і в першу чергу українських засобів масової інформації, ну точно щодо 2014 року. Я сам особисто знаю деяких сьогодні надзвичайно поважних журналістів, я без всякого мікрошонства це кажу, там деякі з них, військові кореспонденти і так далі. Коли вони робили репортажі із Криму, мовляв, про якісь терористичні загони з числа кримських татар, ісламських терористів, ненавиджу це слово сполучення, тому що ніякого відношення до тероризму іслам не має. Іслам взагалі перекладається як покірність. Це люди, які, використовуючи іслам, об'єднують певну кількість людей, дурять їх і вдають це за священну війну там, з невірними і щось чимось. Вони якраз ніякого відношення до ісламу не мають. Якщо не помиляюсь, але
Для того, щоб прибрати оці страхи, що, мовляв, національна автономія кримських татар у складі унітарної держави України – це шлях до сепаратизму, це наслідки ВОТО, імперського, радянського і, на жаль, в тому числі під час існування вже незалежної України, наративу. Та, він йшов по інерції. Так, да, да. А це, все це, ну, це історія вдовгу, але навряд чи існує інший інструментарій, окрім того, щоб ми, ну, зрозуміло, і сьогодні працювали через, в першу чергу, засоби масової інформації, через різноманітні жанри, в тому числі культурологічного, а може і в першу чергу культурологічного контенту, але все більше і більше маємо приділяти увагу якраз тим, хто піде в дитячі садочки. Щоб на рівні вже казок, на рівні тих книжок, розмальовок, потім першого, другого, ну і так далі, так далі, класів, що вже закінчуючи середню освітню школу, ця молода, але вже доволі доросла людина чітко усвідомила, хто її є сусідом, чому це гарно, чому взагалі респектно і перфектно, да, знати, хто живе навколо, яка у вас спільна історія. І я переконаний в тому, що з большим дивуванням абсолютно більшість українців дізналась про те, наскільки багато, наприклад, у Кремлі і українців спільних військових перемог. І, напевно, деякі люди в місті Конотоп, яких я дуже поважаю, не будуть більше забувати, святкуючи річницю перемоги в Конотопській битві спільного війська частини запорозьких козаків і кавалерії кримського хана над величезним московським військом, не будуть забувати, згадуючи великий подвиг 3000 загиблих українських воїнів за свободу України. І знову повторюю, не будуть забувати, що поруч з ними полегли 6000 кримських вершників. А при цьому люди мешкають в місті Конотоп і на керівничих посадах. І навіть запрошують тебе в гості. І ти не розумієш, а чого ти запрошений? Тому що медійна особа? Селфі зробити? Чи все ж таки по-справжньому знати свою історію не з радянських джерел, а підняти свою дупу і прочитати трохи більше книжок, тим більше, якщо ти обрана людина? Який ж ти приклад показуєш? Що ти з'єднуєш, якщо ти не знаєш власну історію? Якщо ти її спотворюєш саме тим, що ти забуваєш про своїх побратимів, своїх посестер, які полегли поруч з твоїми дідами тут, за незалежність і свободу твоєї країни. З цього маємо починати самі. А все ж таки продовжувати і стратегічно працювати з нашими дітьми. Ну, це ж не ми з вами вигадали, Всевишній, що вони наші нащадки і мають побудувати ту країну, в якої, ну, будуть мріяти жити і наші онуки, і де і кожна людина, яка потрапляє в Україну. Я знаю таких іноземців і на зараз, які мріють отримати українське громадянство. Наприклад, з Бельгії, зі Швеції. З одного боку дивуєшся, а з іншого, коли чуєш, а чому? Чому ти так прагнеш? Ну, я був в Бельгії, там, я знав, у мене донька доросла в Бельгії, ну, вийшла заміж, живе в Бельгії. Я знаю, це чудова країна, да, вже стала демократія і так далі, і так далі. Він каже, тут життя, тут драйв. Я тут розумію, що я живу повноцінним життям, що я для чогось я потрібен в цьому житті. Тобто людина дійшла на підґрунті от, да, розвитку власної країни. Вона дійшла того рівня, що їй замало існувати в комфортному середовищі. Да. Зараз про це, коли ти от, там, сам себе чуєш, да, і думаєш, от дивна людина. Тут мрієш про те, щоб там виспатись, да, і не чути сірен цих, ну, як наслідків, да, там, бомбування і так далі, і так далі. А людина там жиру біситься, що там все добре, да, і вона хоче потрапити. Але бувають такі моменти в житті, да, коли ти, мені видається, розумієш чому. Тому що дійсно, окрім величезної трагедії, яка відбувається в війні, взагалі немає нічого хорошого. Ось
ми все ж таки можемо спостерігати і бути свідками, і іноді учасниками того, про що дійсно будуть писати в історії, це створення, відродження української нації, української держави, от в тому, ну, романтичному, розумію. Утопічному, розумію. Але що робити? Я такої професії людина. І професія має накладати свою деформацію. Ми маємо вимріяти цю Україну. Так. А хіба не з мрії все починається? Хто міг повірити декілька років тому, що вислів Степана Бандери? І прийде час, коли один скаже «Слава Україні, мільйони». Це був як така казочка, як така мрія, типу, ну да, колись там, можливо, десь там, в Вальхалі, це там відбудеться. Це вже відбувається. Хіба ми могли повірити? Так, ми мріяли надавати по зубах оцим персонажам. Але, знову ж таки, розсуд нам казав, да? Це неможливо. Стривай. Можливо. Можливо. Ще як можливо. Все в наших руках. Я дякую вам за розмову. Назаєм. Із Ахтемом Сеїтаблаєвим, українським кінорежисером, актором і військовослужбовцем Збройних сил, ми говорили про те, що відрізняє нас від орків, яким має бути Крим після деокупації і про яку Україну після перемоги ми мріємо. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, залишайте свої коментарі. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут буде ще багато цікавого.